прямому ефірі новини. Вітаю вас в цій студії. Разом зі мною працює сурдоперекладач Марина Нікітіна. Сьогодні у випуску. Очільника управління у справах національностей та релігії на 2 місяці відсторонили від роботи. У Вороновиці відкрили пам'ятну дошку учаснику АТО Анатолію Буйлуку. Вінничан кличуть безкоштовно обстежитись у мамолога. У кінотеатрі «Родина» презентували стрічку «Таємна операція», яку знімали у середмісті Вінниці. На 2 місяці від посади відсторонили начальника обласного управління у справах національностей та релігій Ігоря Салецького. Рішення виніс Вінницький міський суд. Чи погодився з ним Салецький і чому під стіни суду прийшли віряни, знає Івана Дзівінська. 11 ранку. Під стінами Вінницького міського суду зібрались віряни обох церков – Московського патріархату і новоствореної Православної церкви України. У судовій залі триває засідання у справі Ігоря Салецького. Позов подала поліція через заяву від представників Української православної церкви Московського патріархату. Просять відсторонити Салецького з посади начальника обласного управління у справах національностей та релігій. За словами Світлани Воронюк, слідчої у справі, він незаконно перереєстрував храми Української православної церкви Московського патріархату на Православної церкви України. Це громади в селі Лука-Мелешківська Вінницького району і в селі Велика Кісниця Ямпільського. Салецький взяв до уваги протоколи, подані особами від імені релігійних громад села Велика Кісниця та села Лука-Мелешківська. При цьому проігнорував те, що надані подані протоколи не набули чинності. Суддя клопотання задовільнив. Клопотання слідчого управління Головного управління Національної поліції Вінницької області майора поліції Воронюк Світлани Валіївни про відсторонення підозрюваного Салецького Ігоря Олександровича задовільнити, відсторонити підозрюваного Салецького Юрія Олександровича від посади начальника управління в справах національності та релігії Вінницької обласної державної адміністрації на срок 2 місяці, тобто до 8 грудня поточного року. Із рішенням суду Ігор Салецький та його адвокатка не погоджуються. Кажуть, будуть оскаржувати. Суддя прийняв таке рішення, яке нас не задовольняє, і ми будемо оскаржувати його в апеляційному порядку. Суд, враховуючи, що мій клієнт підозрюється у злочині невеликої тяжкості, кримінально-процесуальним кодексом чітко визначено, що відсторонення може бути тільки у тому випадку, коли злочин середньої тяжкості. Тобто вже рішення, ми не згодні з ним тільки з цієї підстави. Крім того, суду не надано доказів, які підтверджують ті ризики, які визначені в клопотанні. Ми маємо право його оскаржити протягом 5 днів. Івана Дзівінська, Ігор Самчук. Новини на Суспільному. Вінниця. Нагадаємо, перше засідання у справі мало відбутись 4 жовтня, тоді його перенесли на 7 жовтня. У понеділок Вінницький міський суд зобов'язав Ігоря Салецького не виїжджати з міста. Усе в рамках кримінального провадження, де йому закидають самоуправство. Під домашній арешт замість тримання під вартою відправили 2 чоловіків, яких підозрюють у замаху на умисне вбивство та незаконне позбавлення волі. Інформацію про це на своєму сайті розмістила обласна прокуратура. Нагадаю, інцидент стався у селі Корделівка Калинівського району у ніч на 6 жовтня. За словами начальника поліції області Юрія Педоса, 2 односельчан прийшли в гості до сусіда, виникла бійка зі стріляниною. Згодом одного з чоловіків взяли в заручники. Тоді звільняти його їздили кордівці та очільник обласної поліції Юрій Педос. Звільненого зі струсом головного мозку та численними забоями грудної клітки, живота і щелепи доправили до обласного шпиталю ветеранів війни. Меморіальну дошку атовцю Анатолію Буйлуку відкрили у селищі Вороновиця, що на Вінниччині. Встановили її на фасаді професійно-технічного училища номер 14, де навчався сержант Буйлук. Ірина Вдовиченко розповість більше. Відкривають дошку мама та брат Анатолія Буйлука. Марія Петрівна пригадує свою останню розмову з сином, після якої він 3 місяці вважався зниклим безвісти. Він зі мною рано ще говорив, 4 години. Я кажу, Толя, ти чого так рано говориш? А мені скучно, я на посуді, я хочу з вами поговорити.
Ну, я не знала, що це його останні слова вже. Анатолію Буйлуку було 34. До армії призвали у серпні 2014-го. Служив сержантом 95-го штурмового батальйону. Загинув 21 січня 2015 року разом із 6 побратимами під час оборони Донецького аеропорту, розповідає старшина батальйону Андрій Дідіщев. Хлопці вирушили 20 січня до Донецького аеропорту на підмогу нашим хлопцям частково забрати поранених, частково забрати вбитих. Вийшла ситуація, напоролися на засаду, були розбиті біля 5-го рукава Донецького аеропорту і так і там осталися. Більше після 20-21 січня ми вже не контролювали Донецький аеропорт і вийшла ситуація, ми не могли попасти. Він був надійним бійцем і справжнім захисником, каже Дідіщев. Дуже шкода, що такі люди гинуть на війні, тому що таким людям треба розбудовувати нашу країну. У Вороновицькому училищі Анатолій навчався на тракториста-машиніста. Його тут і досі пам'ятають, каже майстер Володимир Бабчук. Такий був відповідальний чи відповідальний, міг постояти за себе, міг старших, менших не вбіжав і старшим слухався. Встановити дошку сержанту Буйлуку вирішили викладачі та учні закладу. 5 000 гривень зібрали самі. Цих грошей вистачило на виготовлення та встановлення дошки, каже директор училища Володимир Нагорний. Привели ініціативу. І була така реалізована ця наша ідея, тому що він дійсно був такий патріот України. За оборону Донецького аеропорту у 2015-му Анатолія Буйлука посмертно нагородили орденом. Ірина Вдовиченко, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця. Безоплатно обстежитись у мамолога кличуть вінничанок лікарі-онкологи. Зробити це можна буде наступної п'ятниці у Подільському центрі онкології. Зорганізували акцію до Дня боротьби з раком молочної залози. Нині на Вінниччині 43,5 тисячі онкохворих, з них понад 6 тисяч хворіють на рак молочної залози. Про це Суспільному розповів завідувач мамологічного відділення Подільського регіонального центру онкології Олексій Біктіміров. Тему продовжить Наталя Колодій. Цій жінці 32 роки. Вона просить не показувати її обличчя і не називати ім'я. Нині вона перебуває на лікуванні в Подільському регіональному центрі онкології в мамологічному відділенні. Тиждень тому їй зробили операцію з видалення молочних залоз. У мене багато кістів було на ультразвуковому дослідженні виявили. Лікувалася, мабуть, 4 роки. Таблетки пила, каплі. Вони в мене то збільшуються, то зменшуються. Я вирішилася поставити імпланти. Протягом цього року в мамологічному відділенні зробили понад 900 операцій на молочних залозах, серед яких 172 – реконструктивні з використанням ендопротезів та експандерів, каже завідувач відділення Олексій Біктіміров. Додає, за 6 років кількість пацієнтів, в яких діагностували рак молочних залоз, зросла на 9%. Нині в області, за словами Біктімірова, таких хворих більше 6 тисяч. Найперший вік – більше 40 років, спадковість. Прийом гормонозамісних препаратів, пізне народження першої дитини після 35 років, відсутність грудного вигодовування, порушення функцій гінекологічної сфери, щитоподібної залози. Запорукою одужання є виявлення захворювання на ранніх стадіях, говорить Олексій Біктіміров. Для цього, каже, потрібно проходити обстеження. При першій стадії взагалі п'ятирічна виживаність пацієнтів практично 95%. Чим раніше вона похилена, тим ефективніше буде лікування. З 18 років необхідно робити ультразвукову діагностику двічі на рік, говорить лікар Ігор Іванов. Додає, більшість жінок нехтує власним здоров'ям. Часто з'являються пацієнтки, зараз, на жаль, цих випадків все більше і більше, вже в занедбаних випадках. В четвертих стадіях захворювань, коли вже значно складніше надавати допомогу. Після 40 років робити УЗД молочних залоз потрібно в комплексі з мамографією, каже лікарка-рентгенолог Леся Васюта. У Подільському центрі онкології жінка працює 1,5 року, показує, як виглядає злоякісна пухлина. Це утворення, яке, можливо, жінка не пальпувала в себе сама. Воно виявилося лише під час обстеження, тому що воно не деформувало грудь, воно не давало візуальної деформації, воно лише дало початкові прояви, тобто це дрібні кальцинати, це 100% прояв злоякісного утворення. В середньому за день обстежують 20 жінок, говорить Васюта.
Патології багато, в молодому віці. Іноді дуже болить, коли ти бачиш жінку, яка вже могла прийти ще рік назад, як мінімум. І вони приходять, і ти не розумієш, де вони були раніше. Да, приходять і молоді, приходять і в 40, є патологія навіть після 30. 18 жовтня в Подільському регіональному центрі онкології проведуть розширений прийом пацієнтів. Цього дня тут працюватиме одночасно 3 мамологічних кабінети. Безоплатно зробити УЗД та мамографію зможуть всі охочі за попереднім записом, каже Олексій Біктіміров. Обстеження організують до Дня боротьби з раком молочної залози, який в Україні відзначатимуть 20 жовтня. Наталія Колодій, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця. Як би виглядали сторінки у соцмережах Симона Петлюри, Івана Мазепи та Степана Бандери, показали у Вінниці на виставці «Фактор свободи». Нею розпочали 4-й всеукраїнський фестиваль «Вінниця – столиця УНР». Розгорнули експозицію на Майдані Незалежності. Ініціатор виставки – Український інститут національної пам'яті спільно з Центром досліджень визвольного руху. Ірина Хохотра далі. Іван Мазепа, Симон Петлюра та Степан Бандера. Такий вигляд у 21 столітті мали б сторінки політичних діячів у Фейсбуці. Історії видатних діячів в історії України оформлені у вигляді таких фейсбучних сторінок. І вони показують, як могла би виглядати аватарка та обкладинка сторінки Симона Петлюри, які фотографії він би міг публікувати у своєму життєписі, з ким міг дружити, з ким перебував у стосунках. Є також мапа відвіданих місць. Тут можна побачити, де бував Симон Петлюра, які місця він відвідував і взагалі які міста пов'язані з певними періодами його життя. Де він навчався, звідки походив, все це проілюстровано фотографіями. Ідея створити виставку «Фактор свободи» належить Українському інституту національної пам'яті та Центру досліджень визвольного руху. Розробили її до Дня Незалежності України. Після презентації у Києві привезли до Вінниці. Нею відкриває 4-й всеукраїнський фестиваль військово-історичної реконструкції «Вінниця – столиця УНР». Автори виставки – це співробітники Українського інституту національної пам'яті, а також наукові інституції «Центр досліджень визвольного руху». Це їхні наукові співробітники долучалися до цієї виставки. Переглянути світлини, біографію, переписку в месенджері історичних постатей вінничан запрошує Богдан Галайко, керівник регіонального представництва Українського інституту національної пам'яті в Центральному регіоні. На Майдані Незалежності встановили 5 інформаційних стендів. Така виставка вперше. Було б частіше, було б краще. Дуже багато історичних постатів висвітлені, які проукраїнські, не проросійські. І ця молодь, яка росте, вона має знати історію більше і більше цікавитись нею. Ми недавно тільки це на парах історії України вивчали це, і зараз ми можемо це побачити тут і дізнатися, як би виглядали, наприклад, сторінки в Фейсбуці цих відомих нам людей. Цього року виповнилося 380 років від дня народження Івана Мазепи, 180 років від дня народження Симона Петлюри і 110 років від дня народження Степана Бандери, каже Олеся Коваль, заступниця директора Центру історії Вінниці. Виставка «Фактор свободи» у Вінниці триватиме до 14 жовтня, після чого її презентують у інших містах України. Ірина Хохотра, Валерій Черкаша. Новини на Суспільному. Вінниця. У Вінниці сьогодні презентували вестерн власного виробництва «Таємна операція». Режисер – вінничанин Валерій Шалига. Стрічко розповідає історію кохання на тлі шпигунських ігор, української та більшовицької контррозвідок під час державної зустрічі очільників України та Польщі у Вінниці 17 травня 1920 року. Кульмінація фільму – замах на очільника директорії Симона Петлюру. У фільмі кілька головних героїв, їх зіграли вінницькі та київські актори. Зйомки проходили у середмісті, де збереглися локації початку 20-го століття – готель «Савой», приміщення білої зали Вінницької міської думи, садиба капітана Чаткова. Про це Суспільному розповів режисер стрічки Валерій Шалига. Прем'єра відбулася у колишньому кінотеатрі «Родина», нині «Сінема Фемелі». Актори вінницькі, київські і львівські навіть. Процес був в 17-му році. Знімати історичне кіно, тим більше в умовах сучасного міста, дуже складно. Після Вінниці стрічку покажуть у Києві. Наразі це вся інформація. Дякую, що залишаєтесь з нами. Нагадаю, в цій студії разом зі мною працювала сурдоперекладач Марина Нікітіна. На все добре і до зустрічі в ефірі.